Я не збиралася виїжджати на 10 років. Це таке щастя, що в тебе є де зварити їжу. Я ходжу на роботу, і це мене відволікає від війни. Зараз у мене мета одна. Я Власенко Лідія Миколаївна. Народилася я 24 травня 1948 року. Харківська область, село Савинці. Коли мені було 7 років, батьки виїхали на Донбас у місто Горлівку. І з 8 років і до початку війни 14-го року я проживала в місті Горлівці. Коли батьки заїхали на Донбас, вони мене здали в українську школу. Це була єдина українська школа на Донбасі. І я там закінчила 8 класів. І на мені цю школу закрили. Горлівка – це моє серце. Там моє босоноге дитинство. Там у мене є друзі-патріоти, які мене чекають. Яким я пообіцяла з ними відсвяткувати перемогу. Я не збиралася звідти виїжджати на 10 років. Я думала, наші Збройні Сили вже під контролем у них був Дзержинськ. А далі за Дзержинськом Терікони і вже моя за Теріконом моя вулиця. Ну, хай я допускала, може, неділю, дві, ну, місяць. Це максимум. Але я вже 10 років тут. Ми спали у коридорі. Ми боялися підійти до вікна, тому що ці постійні обстріли. Це війна, це смерть, і це дуже страшно. Сьогодні я живу в Інгульці Дніпропетровської області. Я дуже вдячна криворіжцям, що вони мені надали таке житло прекрасне, як переселенці похилого віку. Одним словом, це для мене великий подарунок від Господа і від усіх криворіжців. Так що я вдячна кожному, хто нам допомагає переселенцям. Це житло – це радість моя. Я сюди зайшла, ви знаєте, і все. Мені так тут тихо, так спокійно, так хочеться так зосередитися, відволіктися від оцього всього горя. І я вмикаю українські пісні там і слухаю музику, ну або читаю. Ну, одним словом, займаюся, що мені до душі. Це таке щастя, що в тебе є де помитися, що в тебе є де зварити їжу. І взагалі умови найкращі, які можуть бути. У мене було двоє дітей, дві дівчинки. Ну, одну я поховала ще у 2002 році, а одна донечка у мене, слава Богу, вона зараз в Іспанії. Уже третій місяць там знаходиться, бо в неї дуже великі проблеми зі здоров'ям. Вона жила в Харкові на початку війни і сиділи там вони у підвалі, коли все це починалося, голодні. Вона дуже застудила суглоби і взагалі невідомо, який діагноз. Молю Господа, щоб допомогло їй це, щоб вона хоч якось трохи вихворилася і повернулася сюди, на Україну. Ми її дуже чекаємо з онучкою. Ми всі, хто де. Війна нас усіх розлучила, і ми живемо тільки однією мрією, щоб зустрітися за одним столом. За активну громадську, волонтерську та благодійну діяльність, проявлений патріотизм та з нагоди Всесвітнього дня волонтера. Подяка оголошується Власенко Лідії. Оплески! Вітаємо! Сьогодні мій дім тут.
Я ходжу на роботу, і це мене відволікає від війни. Я ж переселенка, і мене погукали сюди отримувати допомогу, як переселенці. Тут давали, видавали, і я приходжу, дивлюся, а дівчатка плетуть. І я зразу себе знайшла. Ми робимо сіточки. Дівчатка їх плетуть, а я їх ріжу. Одним словом, зараз у мене мета одна. Я допомагаю Збройним силам, чекаю перемоги. І у кожну стрічечку, в кожну цю сітку ми вкладаємо своє тепло, свою любов, віру, надію, подяку нашим Збройним силам за їх працю. Ми їх дуже любимо, молимося за них і чекаємо додому усіх живими і з перемогою. Це треба було бачити, як тікали люди з Херсона, коли там почалися бойові дії. Машини херсонські їхали, люди на велосипедах, люди з дитячими колясками. І ви знаєте, мені це нагадало те саме, як і мені було, як я тікала з Донбасу. І цим людям, переселенцям, стали носити одежу, бо вони тікали всі голі, так само, як і я. І я дивлюсь, одна жінка приносить оце зимове пальто. А я глянула і кажу, який воно розмір? А жінка каже, 54. І я стала плакати. А дівчата кажуть, що трапилося? Я кажу, у мене таке саме пальто на Донбасі, я його залишила там. Коли тікала, я ж то тікала влітку, що я думала, що я так надовго, на 10 років цілих тікаю. І просто воно мені нагадало, це пальто мені братик мій подарував мені на день народження гроші, я купила це собі на зиму пальто. Воно для мене настільки дороге на сьогоднішній день. Мені соромно було брати, бо в мене було друге пальто. А потім я все-таки, мені кажуть, ну раз у тебе таке, то забери, поміряй. Я міряю, а це мій розмір. Я кажу, добре, я те, що я вже купила для себе, я принесу сюди, а це нехай воно буде мені, як, знаєте, воно буде мені нагадувати і Донбас, і мого братика. І буде мене зігрівати, мене, мою душу. Я свято вірю у перемогу, у наші ЗСУ, і я кожного дня, от уже 10 років, я цього чекаю. У мене немає того, навіть думки я не допускаю, що я туди не повернусь. Я повинна повернутися, тому що там лежать мої рідні. І я кожному хочу сказати, хто там зараз сидить до цих пір, виїжджайте. Життя найдорожче, що є у людини. Рятуйте себе, рятуйте своїх діточок і не бійтеся починати життя з чистого листа. Незважаючи на втрати та незлагоди земні, я повинен святкувати, раз я гість на цій землі.